З наступного року медичні установи всіх рівнів фінансуватимуться через Національну службу здоров'я. Також почнуть діяти нові правила екстреної та планової допомоги. Для отримання останньої має бути підписана декларація сімейним лікарем чи терапевтом, а для дітей – з педіатром. Але, за даними Нацслужби здоров'я, 26% харків'ян цього ще не зробили. Лікарі пояснюють це нестачею фахівців. Молодь більше перспектива в місті, а райони, на жаль, не так розвинуті, як місто. Мало, в них дуже мало можливостей для молоді, надання якихось соціальних і соціальної підтримки тієї ж. Там лікар залишається один. Віце-губернатор Михайло Черняк зазначає, є проблеми з інформаційним забезпеченням медичних закладів. Це розріз, хто працює на тих комп'ютерах, які сьогодні є. Подивіться. Із загальної кількості лікарі і медичні сестри мають менше, ніж половину. Адміністрація, бухгалтерія, не медичні працівники працюють на комп'ютерах. А там, де сьогодні все, сьогодні виходимо в електронний документообіг весь, у лікарів немає жодного комп'ютера. Водночас, за словами Черняка, лікарні активно перетворюються на комунальні некомерційні підприємства. Так вони можуть самостійно розпоряджатися своїми коштами, планувати ремонти та закупівлю обладнання, а також вільно формувати зарплати працівників. Сьогодні комунальні підприємства стають неприбутковими підприємствами, тому що вони вже будуть конкурувати на ринку щодо надання медичних послуг. Да? І це так само є певний позитив. І ми бачимо сьогодні по звіту, що вже 12 або підприємців лікарів, або приватних структур вже працюють на первинному рівні. Перетворення медзакладів на некомерційні підприємства триватиме до кінця поточного року. Підписати декларацію з лікаря можна до 30 жовтня. Ніколь Костенко та Олексій Колмик, медіагрупа «Об'єктив».